Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи. Пам'ятну банкноту презентували у Нацбанку напередодні роковин від початку повномасштабної війни. Її присвятили героїчній боротьбі нашого народу за збереження своєї незалежності та територіальної цілісності. На презентації побував кореспондент «П'ятого каналу» Юрій Пугач. Нині готовий розповісти про все у деталях. У приміщенні Нацбанку вперше з початку повномасштабного вторгнення так багато журналістів. У переддень роковин початку Великої війни тут презентують першу пам'ятну банкноту, присвячену боротьбі нашого народу з російськими загарбниками. Напередодні дата, яка фактично розділила наше з вами життя навпіл, на до і після. Національний банк вирішив випустити пам'ятну банкноту. Те, що така банкнота в Україні з'явиться, до останнього тримали у таємниці. Нині ж голова Нацбанку особисто проводить процедуру зняття грифу таємності і ставить підпис до друку на нерозрізаному аркуші. Пам'ятна банкнота номіналом у 20 гривень прямує в обіг. У мене в руках вже дві реальні банкноти. Вона є законним платіжним засобом, виготовлена тиражом в 300 тисяч. Звісно, вона має достатньо високу колекційну, в першу чергу, цінність. Та зацікавить вона не лише філателістів. Перше, що кидається в очі, банкнота ця не горизонтальна, до яких ми всі звикли у повсякденному користуванні, а вертикальна. Та й дизайн її пронизаний символами. Лицевий бік банкноти зображає три постаті наших звитяжних воїнів. Лавровий вінок на тлі українського стягу. Шеврони і символи Збройних сил України. А ще водяний знак у вигляді об'ємного малого державного герба та багатотонове зображення калини. Крім того, тут зобразили і прапори стратегічних партнерів України – Великої Британії, Євросоюзу, США та Канади. Зворотній бік – терновий вінок. Руки, зв'язані клейкою стрічкою, які стали, по суті, символом військових злочинів, які чинять сьогодні проти України і продовжуються здійснювати російські війська-агресори. А ще тут розмістили понищені рашистами будинки, маки, які символізують сліди від куль, та протитанковий їжак з гроном калини, який являє собою оптично-змінний елемент. Він змінює колір від золотистого до нефритового, залежно від кута нахилу. А ще є наскрізний елемент у вигляді стилізованого шеврона ЗСУ. Ці та ще з десяток інших інноваційних захисних механізмів від підробки використали у створенні цієї банкноти. Тут у нас, дивіться, оптичний, ага. Бачите, він да. Об'ємний. Слава героям. Значить, також у нас виходить, тут, якщо дивитися в ультрафіолеті, інфрачервоних, ви бачите, тут також скриті елементи. Тут у нас і різні фарби використані для того, щоб захистити її від підробок, від тому, що, як сказав Андрій Григорович, ця банкнота є дійсним платіжним засобом, але, звісно, ніхто, я думаю, що не буде її розраховуватися, оскільки вона, ну, таку банкноту, я думаю, що захоче мати кожен українець. Придбати ж таку банкноту можна буде за 200 гривень з 24 лютого в нумізматичному онлайн-магазині НБУ. Згодом перші 60 тисяч примірників з'являться також у продажу в банках-партнерах Нацбанку. Юрій Пугач та Олексій Іванченков, «П'ятий канал».